В Ужгороді відбувся круглий стіл щодо вакцинації осіб 65+, котрі є одними з найуразливіших до ковіду. Організатори заходу нагадали, щепитися від ковіду означає захистити своє життя. Волонтери Червоного Хреста безпосередньо займаються саме інформаційно-просвітницькою діяльністю. Вони спілкуються з населенням, вони спілкуються з різними групами населення. Опять же, повторюся, з цільовою, вікова категорія людей, в основному 60. Із липня по теперішній час проходив проєкт, на меті в якого було підвищення рівня вакцинації, особливо серед вразливих груп. Проводилася інформаційно-роз'яснювальна робота, проходили різного роду акції у містах, розклеювали інформаційні плакати, роздавали агітки та буклети. Акцент даної програми здійснюється на цільову аудиторію людей саме 60-65+, тобто старші люди та соціально незахищені верстви населення. Тому що вони не мають змоги, багато хто з них не має змоги, наприклад, до того ж самого інтернету. Вони не мають багато, вони просто читають, наприклад, але дуже багато фейків у тому ж самому Фейсбуці, дуже багато всякої недостовірної інформації щодо вакцинації та щодо ситуації з епідемією, з пандемією по ковіду. В умовах пандемії важливо захистити себе і не загинути від ковіду, від якого ліків не існує. Літні люди є однією з груп ризику тяжкого перебігу ковіду та смерті від нього. Товариство Червоного Хреста України також результативно працює у цьому напрямку, зокрема, здійснює логістичну підтримку закарпатських мобільних бригад з імунізації. На цьому наголосила Вікторія Тимчик, регіональна координаторка вакцинальної кампанії проти ковіду в області. Були сплановані окремі виїзди в райони, де спостерігалися низькі рівні охоплення щепленнями. Це був і Рахівський, і Тячівський район, і Великоберезнянський, і Міжгірський. Це були гірські райони, де, можливо, населення не в повному обсязі отримувало інформацію, де, коли, якими вакцинами можна вакцинуватися. Навіть вакцинована людина може заразитися ковідом. Завдання щеплення полягає у тому, щоб ефективно запобігти тяжкому перебігу хвороби, ускладненням та смерті. Отримавши щеплення, людина, навіть якщо і захворіє, перенесе хворобу легше. Швидше за все, вона не потребуватиме кисневої терапії та не потрапить до лікарні.